Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Ну і зараз буде пряме включення з місця трагедії у Києві. Нагадуємо, що вибух у столичній багатоповерхівці стався вчора вночі в 3:40. 16-поверховий будинок спалахнув з самого рання, і як наслідок вщент розтрощено 4 квартири, а ще 6 зазнали серйозних пошкоджень. Наразі відомо про 3 загиблих і ще 3 людей ушпитали до лікарні. Зараз в Київській міській адміністрації назвали попередню причину – це витік газу. Ну і всі деталі і подробиці з місця події просто зараз Олександр Ковальов. Саш, тобі доброго ранку і слово. Доброго ранку. Ще раз, зараз перебуваю біля багатоповерхівки, де напередодні стався вибух. Тут вже відновили станом на ранок рух транспорту біля багатоповерхівки. Розтрощені шибки та інші уламки будинку прибрали вже з проїжджої частини. Тут поруч зараз працюють комунальники, тут досі працює ще поліція і частково рух транспорту всередині. Ближче до будинку, всередині двору, він обмежений. Тут напередодні рятувальники протягом дня розбирали завали, також встановили підпори для укріплення перекриття між 8 та 9 поверхами будинку, які саме зазнали руйнувань. Усіх людей з будинку станом на зараз виселили, більшість знайшли прихисток у рідних, як зазначила міська влада. 5 постраждалим родинам, це 14 людей, місцева влада обіцяла надати тимчасове житло. Їх планували розмістити у спеціалізованій школі-інтернаті у Дніпровському районі столиці. Про це напередодні заявили у КМДА. Більше про історії людей, які стали свідками цієї події, пропоную подивитися далі у сюжеті моєї колеги Анастасії Ісаєвої. Дмитру 35 років, працює приватним підприємцем, а у вільний від роботи час – волонтерець. Вчора вночі, коли почув гучний вибух, подумав – приліт. Ми прокинулись, чесно кажучи, думали, що це ворожий дрон або ракета. Був дуже потужний вибух, дуже гучний одразу звук падаючого скла, бетону, вікон, просто страшенно. І попадали навіть все, що в квартирі було на підвіконні, все позлітало. Як і більшість українців, Дмитро ще давно зібрав тривожну валізу, яка стала йому в пригоді. Швиденько вдягнули, взяли найцінніші речі, вискочили, побачили, що вже ліфт на першому поверсі зруйнований, шахта ліфта, і двері знищено, і видавлені прямо до під'їзду. На вулицю зі своїх домівок почали виходити й інші сусіди. Анна працює вчителькою, ділиться. І гадки не мала, що вибух стався через витік газу. По склу я підійшла на балкон, побачила, що газова труба ціла, полиця вибита, речі з балкону, все, балкон був такий завалений. Я вийшла на першій хвилині в коридор до консьєржа, побачила руйнування, тріщини, ліфт зруйнований, і люди почали виходити. Вибігаючи з квартири, жінка взяла з собою лише ноутбук і зошити своїх учнів, роботи яких мала перевірити. Вже на вулиці побачила, як 7-й поверх будинку палає. Вийшли на вулицю, все вже розкидано, побачили, що не було 3 поверхів, і на нижньому поверсі щось жевріло, де стався вибух. Я взяла ноутбук і учнівські роботи, екстернат. Тобто це те, що я мала перевірити на сьогодні. Тобто мій особистий ноутбук у рюкзаку, ось рюкзачок і... І все. Олена живе поверхом нижче, розповідає, її квартира дивом залишилась цілою. Відчула страшний вибух, я думала, що щось прилетіло, бо такий був грохот, що і вібрація, що нібито щось прилетіло. А потім, коли вийшла в коридор, то побачила, що дим. Зібрала швидко котика, документи і пішли на вулицю. На сьогодні відомо про 10 постраждалих від вибуху. Серед них сім'я Роберто Моралеса, відомого спортивного коментатора, а нині бійця Збройних сил України. До повномасштабної війни Роберто з дружиною та 2 дітьми жили в цьому будинку. Ми зв'язались з дружиною Оксаною. У телефонній розмові жінка зізналась, ніч була страшною.
Адже їхня квартира знаходилась зовсім поруч з епіцентром вибуху. Їй з дітьми Даніелем і Марією дивом вдалося вижити, хоч не обійшлось і без травм. З пресою сім'я поки не спілкується, тому з лікарні одразу поїхали до друзів, бо ж їхня квартира вигоріла дотла. Згадуючи ніч, інші мешканці будинку розповідають, дивно, але запаху газу ніхто не чув. Газу запаху не було, був запах трошки гарі, пилюки, стресу. Та рятувальники, що першими приїхали на виклик, нам відповіли. Найімовірніше, вибух стався саме через витік газу. А на питання, яке нині турбує багатьох, чому у 16-поверховому будинку проведений газ, Олександр Макошенко пояснює, все тому, що будинок старий. Які є старої забудови 16 поверхівки, там є газ. Тобто цей будинок газифікований. Підтримує цю тезу і експерт житлово-комунального господарства Олег Попенко. В 70-му році газ проводили до 16-поверхового будинку. В 72-му році цю норму відмінили, вже після 72-го року. При будівлі висоток газ не проводили нижче 9-го поверху. Що далі будуть робити мешканці? Хтось залишається під вікнами рідного дому, хтось їде до знайомих чи родичів. Про подальшу долю їхнього будинку можна лише гадати. Чи підлягатиме він відновленню, вирішить спеціальна комісія, пояснює Сніданку експерт з містобудування Олександр Сергієнко. Тут вузькі спеціалісти повинні дослідити, наскільки пошкоджені конструкції, чи можна їх замінити. Якщо нижні поверхи вицілілі і тримаються, то значить, можна спробувати конструктивно вставити в цей конструктор Лего те, що не вирвало вибухом газу. Олександр також додає, на висновок комісії можна чекати від кількох днів до кількох тижнів. А щоб вберегти себе від подібного нещасного випадку, Олег Попенко радить. Провести технічне обстеження багатоквартирного будинку. Воно буде коштувати 15-20 тисяч, але люди будуть знати, в якому стані їх будинок знаходиться. Нагадаю, внаслідок вибуху загинуло троє людей, ще троє перебуває у лікарні, одна людина у тяжкому стані. У Київській міській військовій адміністрації назвали попередню причину вибуху – витік газу. Тим часом у Київгазі заявили, що не здійснювали ремонт обладнання і не отримували заявки на ремонт у час вибуху. Правоохоронці розпочали розслідування за фактом вибуху в житловому будинку, що призвів до загибелі людей. Нагадаю, що схожий інцидент стався рівно 3 роки тому. 21 червня 2020 року. Тоді вибух стався у багатоповерхівці на столичних Позняках. І як наслідок тоді загинуло 5 людей. Більше сотні людей залишилися без домівки. Тоді їм обіцяли надати нове житло, але буквально за рік після трагедії у нові домівки переїхали лише 2 з 40 родин. Решта жили у рідних або ж у гуртожитках. Сам будинок довелося розібрати тоді, адже він був непридатний для життя. І навесні 2021 року правоохоронці повідомили про підозру 5 співробітникам «Київгазу». За версією слідства, вибух у будинку стався через недотримання технології перевірки газових лічильників. Ось така ситуація, друзі, станом на зараз. Продовжуємо слідкувати за ситуацією, ну і буду повідомляти все у прямому ефірі. Колеги. Тобі, Олександр Ковальов, до наступного включення, колего. Ну, а сніданок з 1+1 триває, і ми не міняємо традиції, і в цій частині вже будемо вам пропонувати нове слово дня, а воно доволі незвичне.